На вагу золота більш ніж 200 підприємств на Кіровоградщині зменшили споживання електроенергії, щоб стабілізувати енергосистему та не спровокувати аварійних відключень світла. Для цього довелося переформатувати свій режим роботи. На повну виробничу потужність працюють лише вночі. Натомість у години пік робочого устаткування використовують обмежено. Разом із тим, деякі підприємства почали впроваджувати енергоефективні технології. Зокрема, електрозатратні лампи замінили на економніші світлодіоди. Завдяки таким комплексним заходам електроенергії підприємства тепер стали витрачати приблизно на 20% менше, повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередніми результатами переговорів з компанією «Ельворті» організовано нічний цикл теж роботи. Агродар переведено на одну лінію виробництва теж у нічний час. Здійснюються заходи також керівництвом підприємства «Дніпроводоканал». Їхньою енергетичною службою відпрацьовується максимально можливе зниження споживання електроенергії у часи пікових навантажень. На сьогоднішній день насосний парк там поновлено новими «Вісман», новими насосними обладнанням, яке дає можливість скоротити там частотне регулювання на виробництві, тому дає можливість скоротити споживання насосних агрегатів до 20%.